хто узимку найгарніший? Правильно, гори. Ними багате Закарпаття, яке манить туристів пейзажами, смаколиками, оздоровленням. Тож гайда до пригод. Стартуємо з селища Ясіня до найвисокогірнішого в Україні курорту Драгобрата. Доїхати сюди можна тільки всепрохідним транспортом. ГАЗ-66 УАЗи домчать за 40 хвилин і за 200 гривень з людини. Дорога вгору мальовнича уздовж потоку Сведовець, але непроста, з хитавицею, стрімкими схилами і крутими поворотами. Та пейзажі, що відкриваються на горі, того варті. А такі краєвиди, коли спускаєшся з вершини Сведовця на одному з місцевих витягів. Тут, до речі, видно Карпатське море. Так називають рідкісне явище, коли гірські вершини підносяться над туманом або низькими хмарами. На Драгобраті взимку завжди є природний сніг, яка б погода не була на низині. Тому лижники і сноубордисти полюбляють цей курорт. Але головна місцева фішка – скітуринг. Ніде в Україні немає, крім Драгобрата, фрірайдів, скірайдів, тому що тут це саме природній сніг, доторкний. Якщо внизу падає дощ, то наверху сонечко і снігом. Недоторкана остання полонина України, яка не знищена, це Сведовець. Це тут знаходиться. Всі інші полонини, на жаль, знищені джиперами, снігоходами. Місцеві зауважують, що Драгобрат популярний серед чехів, поляків, словаків, які обирають фрірайд. Це один із двох напрямків скітурингу – катання в місцях без підготовленої гірськолижної інфраструктури. Але скітуринг там відділиться на дві такі гілки, які тут присутні, притаманні для Драгобрату. Володя представляє скітур фрірайд. Тобто це коли є якась така цікава локація, він на неї піднімається і з'їжджає з неї. Ну, піднімається без підйому. А скітур бекантрі – це тоді, коли ти йдеш на лижах десь кудись далеко, десь на якусь таку далеку територію, на яку не можеш добратися звичайній смертній людині ніяк. Для скітурингу потрібне спеціальне спорядження. Такі лижі дають змогу йти засніженими горами, кататися в недоступних для витягів місцях. До того ж, фахівці пропонують освоювати катання на звичайних лижах саме через скітур. Так можна відчути особливе взуття, ковзання, але варто зауважити, що прокат скітуру дорожчий за спорядження для традиційного катання і коштує 500-700 гривень з людини на день користування. Зростання популярності скітурингу гід Ростислав Мартинюк пояснює бажанням туристів побути наодинці. Тобто люди тікають від цивілізації, вони хочуть десь попасти в якусь природу, щоб там нікого не було, щоб вони були. І от скітур – це саме то, що дасть вам можливість це зробити. Скажімо, в Канаді, от такий приклад, наводжу всім, в Канаді в їхніх національних парках заборонено ходити пішки в ліс зимою, заборонено ходити на снігоступах, а можна ходити на скітурах, тому що вони саме екологічні. Тобто вони, бо за рахунок того, що велика площа лижі, вони найменше травмують сніг, а відповідно під снігом є рослинка, яка потім весною просинається, так? І якщо ви її затравмували конкретно так, то сніг буде дуже довго сходити. Тобто у нас в Україні такими категоріями ще не мислять. Але нам подобається так мислити, ну, мається на увазі, що ми не наносимо шкоди природі, ми собі тихо ходимо. Ми приходимо в ті місця, де взагалі, ну, людина зимою попасти не має можливості. Може попасти тільки скітурист. Кататися на Драгобраті можуть і початківці, хоча трас для них не так багато, як для лижників із досвідом. Драгобрат – це для тих, хто досягає піку на лижних трасах, хто професіонал, хто хоче до чогось іти нового і хто в топі, хто в тренді. Після підкорення гір на туристів чекають чани з оздоровчим ефектом і навіть йога та чайні церемонії у ретрит-центрі. А ще місцева зоотерапія. Зустрічаємо в горах неймовірний схід сонця і гайда до нових локацій, спуск за тією ж схемою, що і підйом. Дорогою на нас чекає один із географічних центрів Європи – в селі Ділове Рахівського району. Його наприкінці 19 століття визначили географи Імператорсько-Королівського військово-географічного інституту Відня. Тоді фахівці тут проводили геодезичні дослідження для побудови залізниці між Раховом і Сиговом. На унікальному місці – простий двометровий кам'яний знак із автентичним написом –
Переклад з латини звучить так. Це постійне, точне визначене місце, визначене спеціальним апаратом, виготовленим в Австро-Угорщині, в європейській системі широт і довгот, 1887. А стелу поруч встановили вже наприкінці ХХ століття. На локації також є сучасний мастхев – невеликий сувенірний ринок. Розташований знак на узбіччі дороги, що з'єднує Мукачево і Рогатин, над річкою Тиса. Крім гірськолижних курортів, відпочивати на Закарпатті взимку можна у численних місцевих санаторіях. І, переконую тут, увага до свого здоров'я актуальна для будь-якого віку. Питання оздоровлення, профілактики не є актуальним лише для вікової категорії 65+, як ви десь відомимо. Тобто ми зараз ламаємо стереотипи і хочемо показати те, що всім без виключення десь треба лікуватися і подбати про своє здоров'я. Категорія вікова 25+, вже на даний момент потребує цих послуг оздоровлення і профілактики. Серед таких оздоровниць найбільший санаторій із мінеральною водою Закарпаття – квітка полонини у селі Солочин. Це 15 гектарів доглянутої території з численними скульптурами, фонтанами та водоймами. Знайомтеся, один із найвідоміших туристів Закарпаття – принц Рудольф Габсбург в мініатюрі. На території санаторію навіть є власна набережна. Це наша набережна, яку наші гості найбільше полюбляють. Вона у нас недавно відреконструйована. Ми будемо далі над нею працювати. Вона буде облаштована туди до мостиків, де знаходиться гірськолижний витяг, який працює за сприятливих погодних умов. Лише тут можна одночасно спробувати три мінеральні води – Лужанську-4, Лужанську-7 та Поляну-Квасову. Перелік оздоровчих послуг широкий. Серед лікарів немає тільки хірурга. Тож, приїхавши відпочити в Карпатські гори, можна пройти і повне обстеження організму. Не менш дієвий за мінеральну воду – інший оздоровчий ресурс Закарпаття – термальні води. Таких геотермальних комплексів, як тут, більше в Україні немає ніде. Найбільший із них – у селі Косонь. У термальних водах Косино є басейни та унікальні сауни. Перше, що бачиш на чималій території просто неба – великий термальний басейн із фонтанами джакузі. У них легко уявити, що купаєшся в пиві, вині, каві або навіть паленці – угорській фруктовій горілці. Справа в тому, що фонтани збудовані у формі ємностей для цих традиційних закарпатських напоїв. До того ж, мають відповідну ароматизацію. Зі смарагдового басейну можна потрапити до королівської зали і відпочити після купання. Для цього обладнано спеціальний прохід, ніби портал у світ термальних джерел. Унікальності – це точно про Закарпаття. Саме тут, у селі Нижнє селище, розташована сироварня, яка виготовляє сир за швейцарською технологією тільки з натуральних інгредієнтів. Молоко на підприємстві закуповують у місцевих селян. Для туристів проводять екскурсії виробництвом і показують, як молоко перетворюється на 4 види сиру – нарцис Карпат, селиський, менчул та хуст. Селиський, до речі, перший крафтовий сир України. В одній його головці близько 7 літрів молока. А ось у нарцисі Карпат молока в 35 разів більше. Так, коли сировар пропрацює, виглядає 250 літрів молока. Це дуже такий компактний спосіб зберігання. У селиській сироварні можна побачити спа-процедури, які проходить сир, поки дозріває. А робить він це у підвалах від тижня до понад півроку, залежно від виду. Оце так витримка. Скарпат в нас в підвалі дозріває мінімум 6 місяців. Спочатку ми трошечки за ним доглядаємо, натираємо сіллю, змочуємо водою, щоб він швидко не сох, а потім вже миємо звичайною джерельною водою, в залежності від того, як він поводиться. Приблизно це виходить десь один раз у тиждень-півтора. Після знайомства з виробництвом на екскурсантів чекає прогулянка колоритним підземеллям із фотозонами та особливим музичним супроводом, як от звуком доїння корів.
А ведеться дорога до смаколиків місцевого ресторану повільної їжі. У Гелеті страви готують тільки з локальних продуктів. Так, на столи потрапляють різні види грибів, зокрема труби смерті, буштинський струг, мікрозелень, овочі, горіхи, м'ясні наїдки. А ще тут можна самому стати кухарем і почаклувати над швейцарською національною стравою раклетом, розплавивши сир у спеціальній раклетниці. Поруч із сироварною і рестораном розташована крамниця локальних продуктів «Селиський ракаш». Тут продається більшість смаколиків регіону напряму від виробників. Радують і ціни, і смак продукції. Після сирного туристичного шляху можна впевнено ставати на солодкий. Саме на Закарпатті працює перша в Україні дегустаційна зала меду «Медовий дім» у Мукачеві. Тут на туристів чекають смачні дегустації зброї проти бактерій, а ще медовухи та пилка. Після цього – історії з життя бджіл від співвласниці пасіки Людмили Перести, сповнені екшену не менше за серіали на Netflix. І, звісно, поради, як уберегтися від укусу бджоли, зберегти нерви собі і життя комасі. Коли ви стали десь в полі, да, і чуєте, що почала кружлятися бджола, не махайте руками, ви можете що зробити? Звісно, присісти. Присядьте або відійдіть вправо-вліво, так? Чому? Тоді ви, як кажуть, вона заспокоїться і полетить собі по своїх справах. Коли ви будете махати руками, вона буде, звичайно, чути якусь небезпеку і може вас просто вжалити. У дегустаційній залі продукції, як то кажуть, до кольору, до вибору. І смачне, і помічне. Не секрет, що один із брендів Закарпаття – алкогольні напої. Гроно першості, звісно, у вина. Однак є тут і дещо унікальне для України. Перша закарпатська паленчарня поблизу Ужгорода. Це єдине ліцензоване в нашій країні підприємство, яке виробляє міцні алкогольні напої із плодових спиртів. Традиційні для Закарпаття натуральні фруктові дистиляти, відомі як паленка або паленочка. Туристам на паленчарні розказують про кожен етап створення напою, а це тривалий процес бродіння, дистилювання, купажування. І показують відповідне сучасне обладнання в цехах, як от ця чотирирівнева ректифікаційна колона, чим не арт-об'єкт. А від побаченого в дистиляційних мідних котлах екскурсанти просто затамовують подих. А потім потрапляють на концерт класичної музики. Саме під неї релаксує дистилят у залі відпочинку. Здесь папа Толя. Такая бутылка будет. Чача приголая. Здесь наша новинка миновая пара. Відпочинок – один із останніх етапів створення паленочки. Продукт має відстоюватися щонайменше 30 днів. І тут помітили, не тільки термін, а й умови відпочинку напою впливають на його якість. Так і почали вмикати для паленочки Вівальді і Шопена. Та, запевняють, відповіла ніжнішим смаком та сильнішим ароматом. Перевірити це відразу можна у дегустаційній залі. Тут паленочки з різними смаками – сливова, грушева, яблучна, абрикосова, айвова, кизилова, виноградна і фруктова. А ще є карпатський джин із 12 гірських трав і ялівцю та яблучний і плодовий бренді. До паленочки смакує автентичний бограч. Перша страва – з м'яса, солодкого перцю, меленої паприки, помідорів, картоплі, моркви та спецій. І на десерт подорожі – вечірній Ужгород і чи не найвідоміший крафтовий бренд Закарпаття – торт «Ужгород» авторства шоколад'є Валентина Штефаньо. Перелік інгредієнтів смаколика звучить як гастрономічна мелодія у прозі. В основі входить печене безе з фундуком, ніжно-масляно-вершковий мус з додаванням для карамельної нотки молочного конфітю, зовні оздоблений сумішу какао-масла з шоколадом і зображення нанесене в Ужгородський греко-католицький собор, який є архітектурною пам'яткою Закарпаття.
туристів на Закарпатті чекають цілий рік, не лише взимку. І, як бачимо, мають що запропонувати. Про найголовніші атракції, які за кількаденну подорож не охопити, Укрінформу розповів президент Закарпатської туристичної організації Федір Шандор. Якщо взяти всі 365 днів, то закарпатський туризм так і працює. У нас немає чітко зимового, чітко літнього, у нас завжди є те, чим похвалитися. Якщо взяти за основу топ-5, то в першу чергу топ – це те, чого немає в інших регіонах України. Це діючі геотермальні комплекси, які надають послуги і лікувальні, і оздоровчі, і релаксійні. На другому місці – це дегустаційні послуги, починаючи від сироварень, закінчуючи ліквором, медом, вином, пивом, різними моментами, такі як дегустація равлики, дегустація лавандової продукції. Третя позиція – це історико-культурна, яка об'єднала в собі історію і культуру тих народів, які тут проживали на території Закарпаття. Це 22 країни, це поруч угорці, словаки, поляки, румуни, які компактно проживають в селах, також німці, роми, які відповідно мають свої культурні фестивалі, свої гастрономічні особливості, ну і історичну, архітектурну і культурну спадщину, яку повністю сюди вклали за всі століття існування саме на території Закарпаття. Четверте – це природній потенціал закарпатський, який не повторний для України, тому що в нас найбільша кількість національних парків і заповідників, і це наш бонус для великої України. Це Синевир, це Ужанський національний парк, це Апраліса, який охороняється ЮНЕСКО, це унікальні заповідники, це знаменита Лавандова гора, це знамениті модри, це знамениті гори Говерла, всі двохтисячники, які знаходяться на території Закарпаття, це озера унікальні льодовикові, це річка Тиса, по якій робляться сплави. Ну і п'ята складова – це люди, які тут живуть, які наповнюють безпосередньо не тільки гостинність, а і складову туризму, господарства. Це крафтові виробники, це екскурсоводи, це туроператори, це носії культурної спадщини і безпосередньо хто не знищує, а з радістю зустрічає тих, хто приїжджає до нас і в гості, і як турист. Спробуйте і ви перевірити гасло регіону «Закарпаття – земля наближена до неба».